Старша медична сестра обласного перинатального центру Тетяна Петрук розносить по родильням пакунки малюка. У сім'ї Анни і Вадима Панафідіних народилася донечка. Батьки отримують бейбі-бокс, тато Вадим перевіряє наявність усіх речей відповідно до акту передачі одноразової допомоги. Є серветки вологі для дитинки. Є чотири види пелюшок. Одна ситцева, одна фланелева, одна муслінова і пелюшка багаторазова водостійка. Є, це водостійка. Так. Окремим комплектом ось тут є дитячий одяг. Там є шапочки різного розміру, до 3 місяців, до 6 місяців, до 12. У бейбі-боксі є 32 предмети – це підгузники, слюнявчик, термометр для води, ножиці, креми, інші речі. Коробка може використовуватися як колиска, каже медсестра Тетяна Петрук. Мама Анна Панафідіна розповідає, що найперше знадобилися пелюшки. Коли вже отримали бейбі-бокс, то виявилося, що ці речі, які вже в мене були, вони дуже швидко використалися і завдяки бейбі-боксу не довелося купувати ще партію. Завдяки тому, що дають наперед, скажімо так, не тоді вже, коли ми збираємось додому, є можливість розпитати у медперсонал, як правильно користуватися тими чи іншими кремами. З переліком ознайомився я чітко, все, що було написано, все є, перевірив уважно. Знаю, що, наприклад, там пелюшки, вони потрібні постійно. Дитячий одяг, таки дитинка росте, змінюється, то швидко міняється, теж є корисним. У цій кімнаті в підвалі закладу зберігається понад 200 бейбі-боксів. У перинатальний центр їх завезли у серпні, розповіла завідувачка відділення обласного перинатального центру Людмила Ліпич. З моменту відкриття ми отримали 220 наборів. Вже видано 6. Видаємо під час народження, при народженні дитинки. Народилося всього 9 дітей, видано 6, тому що ті, що вчора народилися, будуть видаватися тільки сьогодні. Область забезпечена пакунками малюка і проблем із надходженням немає, розповіла Людмила Сірбиненко, заступниця директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. З початку року надійшло понад 9 тисяч бейбі-боксів. Нині роздають старі зразки пакунків. Оновлених бейбі-боксів на Волинь не надходило. В залежності від того, де закінчуються пакуночки малюка, де їх буде недостатньо, робиться відповідно розподіл між нашими територіями. Якщо навіть є такі випадки, що в органах лікувальних закладах жінка не отримала пакунки малюка, то я зразу хочу сказати, у нас в управліннях соцзахисту, також написавши заяву, вони можуть отримати пакунок малюка. Зі слів Людмили Сербіненко, оновлені пакунки малюка надійдуть в область наступного місяця. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.